Росія буде роздавати громадянство жителям окупованих територій Донецької та Луганської областей у три етапи. Окупанти вже склали списки на отримання паспортів Російської Федерації. Про це розповів заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. За його словами, процес паспортизації вже розпочато. Списки будуть складені орієнтовно 3 місяці тому. За даними Туки, в першій хвилі претендентів на громадянство Російської Федерації повинні бути бойовики, які входять до складу 1-го та 2-го армійських корпусів ДНР ЛНР. У другій хвилі паспорти Росії дадуть місцевим чиновникам-колаборантам, а вже наостанок усім бажаючим. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань Центру «Київстрат.ПРО», наш гість. Пане Тарасе, вітаю. Доброго дня. Погоджуєтеся з такою думкою Георгія Туки, що буде в три етапи, і насправді, якщо от моделювати ситуацію, що в три етапи будуть роздавати паспорти, скільки це може зайняти часу і які наступні теоретично будуть кроки Росії після цього? В принципі, я десь так само передбачав, що буде відбуватись певний етап. Тобто не всім тотально будуть роздавати паспорти, або тобто мова йде перше про легітимізацію так званих бойовиків, так? Тобто, а потім вже, скажімо, самого населення. Бачимо, що Росія вже не так нахабно це робить, скажімо, не робиться безпосередньо в самому Донецьку чи Луганську. Тобто це робиться все-таки на території Російської Федерації. Це означає, що в певній мірі якась десь є можливість, мені здається, можливість для якихось певних переговорів для дипломатів. Однак це не означає, що Росія відмовиться від цієї практики. Це йде, звичайно, такі, знаєте, змінюється влада в Україні, використовується цей час для того, щоб максимально загострити ситуацію, максимально ситуацію ускладнити для нового президента. Окрім цього, ми знаємо, що не тільки президент нас вирішує, скажімо, ці справи, також це ж питання Кабміну, це ж питання також і Верховної Ради, тобто в нас, оскільки влада є поділена, тобто президент в нас не є основним таким авторитарним лідером. Звичайно, що це закладається така бомба сповільненої дії. Я навіть в своєму матеріалі писав, що це як паспорти, як детонатор, можна навіть назвати, які можуть потім, тобто не зараз, а вони потім дадуть про себе знати. І однією з стратегій Кремля є, власне, те, що неодноразово і Путін наговорив, це захист російських громадян на інших територіях. В рамках їхнього суверенітету, в рамках їхнього законодавства це абсолютно легітимна штука. В рамках міжнародного права абсолютно це ніяк не можна толерувати. Відповідно, бачимо, навпаки, Кремль не бажає і не хоче вести переговори про деокупацію Донбасу, а навпаки загострює ситуацію. І це може призвести до того, що це ускладнить в подальшому переговори мінського формату, тому що Мінськ не буде вже говорити про, скажімо так, про завершення відведення військ, а будуть обговорити ситуацію з легітимізацією так званих бойовиків. І друге, це ускладнить також процес нормандського формату. Ми знаємо, він вже більше як 2 роки фактично не має ніякої динаміки. Це дещо насторожує, тому що не з вини нашої, не з вини, скажімо, наших партнерів Франції, Німеччини, а з вини самої Росії, тому що Росія свідомо гальмує. А гальмує свідомо тому, що бажає, очікує зміни державних еліт в Україні, а вони стануться повністю тільки після парламентських виборів. Одночасно, дуже цікава річ є, в травні за місяць буквально будуть проходити вибори до Європарламенту, і там ми знаємо досить таке сильне крило є так званих євроскептиків з Італії, з Австрії, Німеччини, Франції, які Угорщини та Фінляндії, і в нас вони утворюють такий от єдиний фронт євроскептичний, який не має на меті знищити Євросоюз, не має такої мети, але більше дати повноваження національним парламентам, більше так званим, вони це називають захист суверенітету країн Європейського Союзу, а це означає, що буде послаблення ось ця така центральна колона, бюрократія Європейського Союзу, і це означає, що питання санкцій, продовження санкцій по Росії може бути, скажімо, доволі таким, не таким простим для продовження, як зараз це працює. Тому ми переходимо в такий етап, коли Росія отримує більше козирів, і раз, і друге, Росія
Росія ці козирі буде вже використовувати після парламентських виборів в Україні, щоб максимально ситуацію в Україні розкачати і максимально отримати політичний контроль над нашою державою. Це є основна мета Путіна, і про це він говорив навіть у 2015 році на прес-конференції. Пане Тарасе, але дивіться, якщо от проаналізувати ті місяці, коли продовжувалися санкції проти Російської Федерації за окупацію Донбасу, наприкінці минулого року Росія напала на українські катери, і вже питання навіть не стояло продовжувати санкції чи ні, вже стояло питання про те, щоб посилювати санкції. Зараз влітку знову будуть ставити питання про продовження санкцій на півроку, і Росія нахабно вводить російські паспорти на території ОРДЛО. І вочевидь питання санкцій навряд чи буде стояти, знімати чи ні. А от питання нових санкцій. Як взагалі вам видається, наскільки жорстко чи не жорстко прореагувала Європейський Союз, наші партнери, Сполучені Штати, і от за заявами будуть якісь кроки слідувати чи ні? Давайте пригадаємо ситуацію з катерами, які там були санкції. Практично дуже слабкі санкції. Через 5 місяців 8 людей наклали. Це навіть не можна назвати санкціями. Це було таке, знаєте, поставити галочку, що ми це обговорили і хоча б когось там покарали. А чи мають ці персони якісь рахунки в європейських банках, чи можуть подорожувати, чи мають бажання подорожувати, це питання вже риторичне. Очевидно, що Росія це знак для Росії також, і вони прекрасно це розуміють, що політика санкцій в певній мірі десь дратує, можливо, навіть самих європейців. І тому є така слабка реакція, на жаль. Чи будуть продовжувати політику санкцій після паспортного так званого скандалу? Я думаю, що українські дипломати це кожного дня питання піднімають, однак реакція Європейського Союзу буде слабшати. І чому буде слабшати, я вже говорив про це буквально 5 хвилин тому. Європа зараз зайнята своїми виборами. Європа зайнята своїми фактично процесами. Окрім того, якщо говорити в світовому масштабі, є в різних куточках світу різні військові конфлікти. Країни з хиткою фактично владою, це Венесуела. Потім питання Північної Кореї, так нещодавно Кім Чен Ін зустрічався з Путіним. Потім посилення Китаю, який фактично заходить такою, знаєте, такою тихою ходою в Європейський Союз. Плюс Сполучені Штати, торгова війна з Європейським Союзом. Ось це основні питання, які зараз є на порядку, де я вже не говорю про Сирію, я вже не говорю про Іран, який бажає вийти з ядерної угоди. Тобто світ помаленьку, знаєте, отак з мирного статусу переходить в такий статус от, типу холодної війни. І очевидно, що питання України може відсуватись на задній план. Не бути єдино першим, як це було раніше, в порядку денному європейських дипломатів, а також світових лідерів. Це нас лякає, тому що ми залишаємося сам на сам з цією проблемою. І очевидно, що нас будуть підштовхувати самостійно вирішувати питання Донбасу і Криму. Очевидно, що більше, що Донбасу. І це підштовхування означає, що європейці будуть казати, нарешті, давайте спілкуйтеся вже, от маєте навіть політично, маєте партії, які підтримують такі ідеї, спілкуйтеся з росіянами напряму, залучайте до діалогу інших. Розумієте, виглядає така ситуація, що нам певні плани накидують. Нещодавно в Німеччині з'явився чергова ініціатива посилення Мінських угод. Тобто вирішення конфлікту, там не пригадую, як ця партія називається, демократична ліберальна партія, якщо я не помиляюсь. Вона має буквально там якусь меншість в Бундестазі, але вона вносить свої пропозиції на порядок денний по Україні. Німці вносять, не ми вносимо, розумієте? А німці вносять. Тобто нам накидають щось, щоб ми це сприйняли і щоб ми це вирішували. Але рано чи пізно це може, скажімо, перетворитися, якщо такі плани не працюють, тоді домовляйтеся самі. І в нас вже є, завершую, в нас вже є політичні гравці, політичні лідери, які готові на себе брати таку відповідальність. Власне, дивіться, минулого тижня щось подібне говорив Олександр Мартиненко, керівник Інтерфакс Україна. Він сказав, що зараз і для Європи зручний шанс, новообраний лідер недосвідчений, і на нього можна тиснути, тому що на Петра Порошенка тиснути вони не могли. Там одно
однозначно ми не підемо на такі-то, такі-то кроки, вони знали цю позицію. А от зараз можна цього м'якого, поки що, принаймні так видається, лідера, промацувати і починати тиснути. Та сама Німеччина і Франція, вони будуть спонукати дійсно розмовляти з Росією. От давайте зараз я процитую Володимира Зеленського. Він нарешті сам, ну хоча б не в відеоблозі, а в Фейсбуці, написав пост на тему паспортизації. Він пише: «Не слід говорити з Україною та українцями мовою загроз військового та економічного тиску. Це не найкращий шлях до припинення вогню та розблокування мінського процесу. Я сподіваюся, що на найближчій зустрічі у нормандському форматі Росія продемонструє готовність до деескалації. Конкретним підтвердженням цієї готовності має стати взаємний обмін наших громадян у форматі всіх на всіх без виключень». Також він зазначив, що готовий обговорювати нові умови співіснування України та Росії. Вочевидь, важко зрозуміти, які будуть кроки, які будуть рішення Володимира Зеленського, але він, наскільки я розумію, готовий говорити з Путіним і в нормандському форматі, якщо нормандський формат, припустимо, не збирається. Як ви бачите перемовини Володимира Путіна і Володимира Зеленського один на один? Ну, дивіться, почнемо з того, що Путін ще не привітав Зеленського з перемогою. Не привітав, так. Не привітав. Це дуже цікавий факт, тому що ну тут я не кипкую Зеленського. Очевидно, що це є неповага до новообраного президента. Лідери світових держав привітали в цей ж день, тобто нам висловили свої, своє захоплення демократично проведеними виборами в Україні без будь-яких проблем. Російський лідер не привітав. Це означає, що це привітання ще треба заслужити. А знаєте, що це означає? Це типу, ти маєш зробити якісь певні кроки нам на зустріч. Такі, які я хочу. Які я хочу, правильно. І тільки тоді я подумаю, вітати тебе чи ні. Тобто, це в певній мірі тест для Зеленського, як він буде. Чи буде він бажати цього от, так званої легітимізації з боку Путіна, чи ні. Очевидно, що заява, яку новообраний президент написав у Фейсбуці, це є, ну, скажімо, він мав це зробити, так? Але чи вплине воно на позицію Росії, я маю дуже глибокий сумнів. Я кажу, Росія не буде педалювати і не буде брати участі в нормандському форматі на рівні, скажімо, глав держав, я говорю зараз, так? Допоки в Україні не будуть проведені парламентські вибори. Ми маємо зрозуміти, що Росія стратегічно ставить на парламент, а не на президента. Вони очікували, що Порошенко може бути на другий термін. І такі, в принципі, такі очікування в них були, аналітики про це писали. Натомість ситуація змінилась, вони в певній мірі не були готові, і вони, можливо, навіть Зеленського не сприймають серйозно. Тому що, розумієте, є от клуб так званих дядьків-професіоналів-політиків, а хто такий Зеленський для них? Я, ну, виступав на цьому. Тобто йому ще потрібно заслужити, щоб вийти в цей клуб, щоб піднятись. Подібне робить зараз, але це я не порівнюю з Зеленським, а абсолютно подібну тактику має зараз лідер Північної Кореї. Тобто він мав зустріч з Трампом так минулого року, тепер вже з Путіним має. І помаленьку він буде виходити, от на розширювати географію своєї комунікації, а при цьому перед цим він мав можливість тільки хіба з лідером Китаю зустрітись, більше ні з ким. Тобто це означає, що Володимиру Зеленському слід буде і дипломатії українські максимально працювати на те, щоб от проштовхнути його максимально високо, щоб його сприймали серйозно. І це буде залежати від перших призначень Володимира Зеленського в адміністрації президента, зокрема, і на ті посади, які дає йому Конституція. Це є Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, Міністерство оборони. Так? Ось це буде перший тест для Зеленського. І по цих призначеннях будуть сприймати стиль його політики і фактично якість його як от нового президента України. Від цього багато що буде залежати. І я би хотів тут, звісно, щоб старі еліти, які програли вибори, щоб вони в певній мірі десь сприяли цьому. Тобто маємо зрозуміти, український народ зробив свій вибір. Треба максимально зараз, бо це питання не Зеленського, це питання всієї України. І спекулювати на, скажімо, на таких важливих питаннях, як от міжнародна дипломатія, не потрібно. Це є репутація нашої країни, яку Порошенко вибудовував важкою працею, так, протягом 5 років, її потрібно зберігати далі. Не можна скочуватися, скажімо, до якихось там інших речей, які будуть тільки послаблювати нашу державу. Да, в тому, пане Тарасе, що допомогу можете не приймати. Пам'ятаєте, після другого туру, під час прес-конференції, Петро Порошенко сам запропонував передати свою
міжнародну мережу напрацьовану команді Зеленського, особисто Володимиру Зеленському. Там сказали, що нам нічого не потрібно, ну тим більше їм потрібно відмежовуватись від попередників, тому що вони вже по суті і погрожують ледь не кримінальними справами. Це неправильно, тому що дивіться, я, наприклад, ми в нашому аналітичному центрі завжди рекомендуємо клієнтам притримуватись такої лінії. Коли є закладена певна стратегічна ціль компанії, коли чітко визначено місію, яку компанія виконує, так, або політична партія, її слід постійно протягувати, незалежно, чи змінюється влада чи ні. Розумієте, можна, коли ми говоримо про тарифи, так, це питання тактичні, коли нова влада може прийти знайти кращий механізм нарахування тарифів, там, я не знаю, податків, зменшувати їх і так далі. Це є така буденна політика. Натомість, коли мова йде про стратегічні речі, а це і міжнародна політика, також дипломатія, коли ми говоримо, що ми хочемо, щоб Україна була не об'єктом міжнародної політики і об'єктом в руках, скажімо, великих країн, а щоб наша держава була суб'єктом, яка би брала участь в творенні міжнародної політики, очевидно, що ця лінія має продовжуватись далі. Відмовлятись від руки допомоги, там, скажімо, від, як ви сказали, попередників, ну, це може виглядати не зовсім такою зрілою позицією, я вважаю. Тому що коли закладається якась стратегія, вона має відбуватись далі, вона має продовжуватись, вона не має розвертатись, змінюватись кардинально, тому що країну тоді, ну, турбулентність відбувається, країну кидає з одного боку в інший, а це відчувається на населенню. Населення тоді виїжджає з країни, так, шукає кращого, тому що немає орієнтирів чітких. Тобто люди не знають, куди ми рухаємось. Рухались в напрямку Росії, розвернулись до Європи тепер. Тепер що, знову будемо розвертатись? Пане Тарасе, ну для цього насправді саме політичні еліти повинні до цього дорости і дозріти. Згоди і це є європейська, так, насправді, так, практика. Так, я анонсувала зустріч президента України з представниками культурного, громадського та бізнес-середовища Львівської області. Вона розпочалася. Давайте дивитися. Анонсували вас зустріч президента України з представниками культурного, громадського та бізнес-середовища Львівської області. Бачимо, що попри негоду, власне, такий самий дощ, як і за вікном столиці, дуже багато людей зібралося, послухали президента. Є у нас хвилин 5, щоб завершити тему, ну і принаймні хоч розібрати, як на пальцях, тему російських паспортів для українських мешканців. Тарасе, давайте поговоримо, що Україна може зробити. Я не скажу зараз Володимир Зеленський, тому що ми будемо гадати на кавовій гущі, а ті інституції, які працюють і які реально можуть щось зробити. От, приміром, Борислав Береза у себе в блозі пише, що Україна повинна внести зміни до Конституції, автоматично позбавляти українського громадянина тих, хто отримує російське. Пам'ятаєте, власне, кілька місяців тому, чи навіть півроку, дуже радикально обговорювали варіант законопроекту про громадянство. Він мав норми такі, які багато кого дратували, але тим не менше, принаймні, він вносив покарання за подвійне громадянство, тому що в Україні воно заборонено, але покарання немає. От на вашу думку, ще які, ви бачите, практичні кроки, які могли би зробити парламент або уряд, припустимо, в цій ситуації? Складно прогнозувати, які би кроки можна було робити, окрім тих, що законом, скажімо, забирати громадянство тим, хто вже отримав російський паспорт, типу в незаконний спосіб. Так? Очевидно, що такі громадяни, вони роблять свій вибір. Вони, не хочу їх називати зрадниками, але, ну, це десь близько до цієї матерії відноситься. Далі, інших інструментаріїв я поки не бачу, що якщо говорити про внутрішню політику, якщо говорити про зовнішню політику, це може бути, звісно, що дипломатичний тиск, це питання санкцій, продовження санкцій, тому що Росія фактично, ну, в такий спосіб намагається легітимізувати присутність бойовиків на окупованих територіях. Тобто тут вихідною точкою для того, щоб продовжити санкції, є те, що Росія не бажає продовжувати діалог по деескалації. Тобто ми не бачимо причин, ми не бачимо бажання Кремля, щоб іти на зустріч. Можливо, воно з'явиться пізніше, можливо, після парламентських виборів. Однак я маю сумнів, тому що Росія діє за такою, знаєте, вже з давно наміченою і погодженою стратегією, так як вона діла в Абхазії, Північній Осетії, Придністров'ї. Що зараз на тих територіях? Бур'ян росте. Та? Тобто там немає ніякого, фактично, це абсолютно залежні території від Кремля, які контролюються службами безпеки Кремля.
Кремля, і відповідно годі очікувати якогось поступу. Те саме із Донбасом, я думаю, може бути те саме. Це дає можливість Кремлю впливати на внутрішню політику України. Ну, типу, якщо ми захочемо вступати в НАТО, постане таке питання вибору. Очевидно, що буде Росія буде використовувати ці от анклави для того, щоб створити певну якусь таку дестабілізацію в цьому регіоні. А ми знаємо, що європейці дуже боляче ставляться до таких дестабілізацій, і вони не будуть іти на, вони, скажімо, не будуть давати можливості глибокої інтеграції, якщо на території буде певний якийсь конфлікт. Це, в принципі, в статуті НАТО записано. Тобто Кремль, розставляючи ці так звані тухлі яйця, знаєте, десь на інших територіях, він очікує, що рано чи пізно вони вибухнуть. І ось це такий неприємний запах, він просто буде шкодити всім, от хто живе поряд. Тому я думаю, що це є стратегія така максимально відома, максимально, скажімо, протидіяти їй ми можемо тільки завдяки міжнародній спільноті. Щодо переговорів, ми сьогодні питання це заявляли, так, переговори можливі, прямі, і вони мають бути з Російською Федерацією, але мені здається, вони будуть ефективні тільки тоді, коли посередником будуть Сполучені Штати. Маєте на увазі президентів, чи готовий Володимир Зеленський? Так, тільки президент. Тут президенти вирішують, тут немає, скажімо. Росія, звісно, що буде намагатися як посередників поставити лідерів так званих сепаратистських угрупувань, однак так, вони не можуть бути суб'єктами міжнародного права, вони не можуть і не будуть якимись там суб'єктами переговорів, тому що вони абсолютно контрольовані Кремлем. Забери Кремль з території, забери російські війська з території, вони не протримуються і тижня. Як ви уявляєте перемовини Володимира Зеленського і Володимира Путіна, хай навіть за посередництва Сполучених Штатів? Чи готовий Володимир Зеленський навіть психологічно до таких перемовин? У нього вибору немає. Він майбутній президент України, він має бути готовий до цього. Тут, знаєте, він входить, все, закінчилося шоу. Financial Times написало одразу після виборів «The last laugh», «Остання посмішка». Все, посмішки вже завершені. Зараз реальна політика, і президент має бути готовий, тому що на ньому буде відповідальність. Дуже хочеться вірити, що новообраний глава держави це розуміє, але побачимо. Якщо не буде розуміти, то я думаю, що до наслідків, яких це призведе, тут нескладно передбачити. Ну, так, ми пам'ятаємо, що попередній президент, попередній, не розумів, і де він закінчив? Я думаю, що Зеленський це прекрасно розуміє, і його команда тим більше. Більше це розуміє, все буде залежати від його перших кроків призначень. Будемо бачити, він вже повертається в Україну з Туреччини. Ну, очевидь, буде насичений політичний тиждень. Власне, він вже почався, поки що вихідні, але побачимо. Пане Тарасе, дуже вам дякую. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань центру «Київстрат.Про», був гостем цієї частини інформаційного виборчого марафону. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь, невеличка реклама, пауза, новини, і ми продовжимо бути з нами.